Те, що відставку генпрокурора Шокіна в сесійній залі розглянуть завтра на ранковому засіданні, підтвердив спікер Володимир Гройсман. Про це він сказав на погоджувальній раді. Колег депутатів попросив бути присутніми. Лідерів фракцій і груп слухала Марина Анціфорова. Вона на зв'язку. Що кажуть, Марина? Сашо, незважаючи на невирішену ситуацію з коаліційною угодою, урядом, а також подальшою долею прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, у парламенті продовжують вирішувати важливі для країни питання, зокрема, це матеріальне забезпечення фермерів. Про це достатньо довго просили поговорити і у «Батьківщині», і у радикальній партії, і у опозиційному блоці. Сьогодні це питання поставлено на порядок денний. Прошу послухати, які ще важливі речі будуть обговорюватися цього тижня у парламенті. На четвер у нас буде фінансово-економічний день, зокрема, те, що стосується вирішення питань шахтарів. У нас є багато питань в вугледобувній галузі, але, на превеликий жаль, вони вже роками не вирішені. Важливим питанням залишається голосування за відставку генпрокурора Віктора Шокіна. Сьогодні у блоці Петра Порошенка, а також у Народному фронті заявили, що будуть голосувати за відставку генпрокурора. Щодо урядової кризи, то у блоці Петра Порошенка вже представили свою кандидатуру на пост прем'єр-міністра. Це Володимир Гройсман. Він у п'ятницю представив свою урядову програму. Проте у Народному фронті ще очікують оголошення складу Кабміну від фракцій. Проте депутати кажуть, що це буде лише тоді, коли все ж таки буде оголошений і буде представлений новий прем'єр-міністр. Щодо голосування за кандидатуру Гройсмана, поки що цього питання не виставлено на порядок денний парламенту. Марина Анціфорова з Верховної Ради. Завтра в парламенті планують голосувати за відставку генпрокурора.